Він мій надійний колега і друг. І на різних покидьків у нього особливий нюх. Він розкриє твої тайни, твої хитрі ходи. Він сліди твої почує навіть на поверхні води. Не чхати взагалі неділя, так чи субота. Йому дуже подобається собача робота. І я ховатися не раджу, а тікати дарма. Тому що сам знаєш, в цьому місті кращих за нас нема. Ти відчуєш на собі невідворотний закон. На полювання виходить пес на прізвисько Дрон. Дрон, пішли, я тебе прошу. Ну що я зроблю? Ну зачинено. Дрон! А що, піцерія зачинена? А біля відділку кафе відчиняється тільки о 10-й, так? Ну все, поснідав. А ти, що такий сумний? Ти футбол вчора дивився? О, ми що, на роботу їдемо на машині? Можна? Ну. Значить, по порядку. Піцерія зачинена. Кафе біля відділку відкривається о 10-й. Дрон сумний, бо я футбол вчора дивився. І так, я на машині, так підвезу. Щодо футболу і дрона я не зовсім зрозумів. Взагалі, я не фанат. Але по радіо казали, що дуже цікавий матч був. Хто грав? Ти що, наші з італійцями. Я вон випалив з дуру дрону. Якщо виграємо, то я йому пісок купив. Правильно, бо завжди треба вірити в своїх. Треба купувати. Тут, до речі, за 15 хвилин їзди є прекрасний італійський ресторан. На службу запізнився. Та й ресторан ми не потягнемо. Зарплата тільки в п'ятницю. Що, дрончик, будемо голодні, а в нас зарплата в один день. Пішли. От розумна собака, а? Обікрадено 11 квартир. Треба було раніше об'єднати всі ці крадіжки в одну справу. Та не так очевидно було, що треба об'єднувати. Методи проникнення у квартиру не завжди були ідентичні. Це вже в ході повторного опитування з'ясувалося. Що з'ясувалося? Напередодні пограбування усім потерпілим привозила піцу одна і та сама компанія. Смачненько, гаряченько. І прикмети кур'єра теж збігаються. А ім'я з'ясували? Звичайно, з'ясували. Юрій Петрук. Працював разом з напарником, водієм Андрієм Устименко. Устименко – однокласник Юрія, раніше працював слюсарем. Угу. Ну, значить... Петрук розносив піци і знаходив багаті квартири, а Устименко їх відкривав. Все правдоподібно. Чого ти їх не затримуєш? Та бо обшук у їхніх квартирах нічого не дасть. Гроші ж не мічені. Ну, а вироби золота? Потерпілі їх знають. Коштовності можна зберігати де завгодно, габарити дозволяють. До того ж, вони не такі дурні, щоб зберігати усе вдома. Ну, точно. Це доказати неможливо. І що збираєшся робити? Ну, золото ж потрібно якось збувати. Лесь з Тарасом спробують спіймати їх на гарячому. О, швидке у вас обслуговування. Дякую. Дякую. Може, закуски ще принесу? А, ні, не треба, дякую. Чого? Я ще голодний. Скажіть, як вас? Руслан. Руслан, принесіть мені ще, будь ласка, сухариків, тільки тепер з колесем хріба. Добре. Дякую. Тобі дурно не стане від твоїх сухариків? Ну що, я голодний. І дрон, напевно, там на вулиці теж з голоднів. Так нормально поїв сухарі свої. Що ти як мама? Ось тільки що димо і нікого. Просто ні продавців, ні скупників. Де всі? Угу. Дивно якось. Раніше було тут наче медом намазано, а тепер. Ну нічого, почекаємо. Може ще прилетять наші вчинки. Село згадав своє. Ну що? Будь ласка. Дякую. Оп. Не обертайся. Перша б жінка прилетіла. Сік, будь
ласка, який-небудь. Будь ласка. Так, спокійно, поліція. А в чому справа? Отже, Петрук був менеджером і співзасновником компанії «Сучасні технології» разом з Олегом Колісником і Сергієм Панченко. Але компанія прогоріла. Угу. І він залишився ні з чим. Так, йому довелося шукати роботу, шукав він її дуже довго. Врешті-решт влаштувався кур'єром піцу розвозити. Знаєте, таке суттєве соціальне падіння. Ну, у менеджерам складніше знайти роботу. А Устименко, слюсар, завжди потрібно. Устименко звільнився з попереднього місця роботи нещодавно. В компанію «Смачненько-гаряченько» його привів Петрук. Фотографію Устименка ми вилучили з попереднього місця роботи, а фотографію Петрука знайшли в інтернеті. Він був на якійсь конференції. Умовив однокласника змінити сферу діяльності. Цікаво, чим спокусив Петрук Устименка. За останній час ними викрадено грошей і коштовностей на 1,5 мільйона гривень. Слюсарю на такі гроші працювати і працювати. Угу. А якщо ми не зможемо їх затримати на збуті золота, що ти будеш робити? Ну, тоді доведеться ловити на живця. Хлопці сидітимуть у засідці в шикарній квартирі і замовлятимуть піцу. Де я тобі знайду шикарну квартиру? Я можу нарешті йти. Адже носити обручки поки що не заборонено. Чи я щось пропустив? Ідіть. Ми вас викличемо, пане Могилевський. Бачу. Обручка без особливих прикмет, а потерпілі, навіть якщо такі є, все одно її не впізнають. Навіщо це вам, якщо ви не займаєтесь купкою золота? Це клієнт забув. Правда? Так, а що це? Я думав, це година. Ось, дивіться, тут і цифри якісь. Знаєте, дрон унікальний пес. Відчуває, коли брешуть. От він, наприклад, не вірить, що ви не впізнали ваги для зважування дорогоцінних металів. Все він прекрасно впізнав. Так або не? Ви навіщо Руслану представилися? Що, ім'я, яке тату з мамою дали, не подобається? Русланом представився, щоб не було зайвих питань. Розумієте, люди усілякі заходять. От була, наприклад, одна компанія. Ну і не сподобалось їм моє ім'я. Дуже цікаво, давай не відволікатися. Зараз ми Аполлон з тобою тест проведемо. Разом із дроном. Ви ти не маєте права. Ну що, насильство – це не наш метод. Я буду ставити запитання. Правда? Дрон промовчить. Збрешете, дрон загавкає. Ясно? Поїхали. Питання перше. Звати Руслан? Ні. Правда. Бачите, не все так складно. З кубкою золота незаконною займаєшся? Ні, не займаюся. Брехня. Тут золото ховаєш? Нічого тут немає. Правда? Отут? Тут нічого немає, подивіться. Знизу, значить? Немає там нічого. Ясно, значить, десь на поверхні. Тут нічого немає. Ваші експерименти над людьми взагалі-то заборонені. Відкривай. А вам здається, що цей шекер якось дивно тут виглядає? Так, дрон? Адже тут не бар, не стійка. Ага. Цікаво, цікаво. Ну що, схоже, й золото знайшлось, правда? І щось мені підказує, що і на шейкері, і на золоті. Ваші відбитки пальців. Добровільно зізнаюся. Так, вирішив придбати трохи золота. У мене зараз ремонт, і гроші мені, ну, дуже потрібні. Вирішив трохи підзаробити. Ну, все це слідчий з задоволенням вислухає. Ну, тут десь 300 грам, так? А сплющили навіщо? А що, не ясно, щоб потерпілі не впізнали. Дуже хитрий хіт, Аполлон, дуже хитрий. А тепер давай, розказуй, хто це злив тобі. Напружуй пам'ять, описуй прикраси в первісному вигляді. Мені їх в такому вигляді і принесли. Жіночка якась в темних окулярах і в хустку білу була замотана. Напевно, думала, щоб її ніхто не впізнав, але нащо це мені? Ну, припустимо. Переходимо в план Б? Ого.
Скажіть, Аполлоне, у вас хороша квартира? Так. А плазма є? Ні, плазми немає. Є домашній кінотеатр. Дорогий, проєкція на всю стіну. А на якому поверсі живете? На другому. Ну, те чудово. Ну що ж, Аполлоне, ми вас затримуємо. Зустрічі зі слідчим вам все одно не уникнути, а от заслужити, так би мовити, добровільну здачу золота ви можете. Розумієте, про що я? А в разі добровільної, ну, можливо, будуть якісь послаблення? Ну, а як ж? Чуєте, хлопці, а як мені його заслужити? Співпрацею зі слідством. Останні два запитання. У вас в квартирі передпокій відремонтований, і де наразі проживає ваша сім'я? Передпокій відремонтовано, сім'я проживає на дачі. Ну, те чудово. Ну що ж, давайте ключі від квартири. Використаємо її в інтересах слідства. Ну а що, Аполлон, вам все одно сьогодні в камері ночувати. Забирай. Схоже, Юрко, ми отримали наше замовлення. Так. Все з собою. Набір у мене вдома. Перед розвозкою треба заїхати. Мій теж вдома. Але нічого, часу у нас досталь. Спочатку заїдемо до тебе, потім до мене. Юр, та не трусися ти так, все у нас вийде. Знаю. Просто тереться. Так власники нічого не впізнають. Ну, зрозуміло, тому що коштовності зіпсовані настільки, що ідентифікувати їх абсолютно неможливо. От я не розумію. Зазвичай грабіжники про природі свої дуже жадібні люди. Навіщо настільки знижувати вартість виробу? Не все так просто. Скупники рідко виставляють вироби на продаж. Камінці вони взагалі не беруть. Їх цікавить тільки метал. Тобто на вартість це ніяк не впливає? Практично ні. Брухт пропускають через такий спеціальний млин. Виходить порошок, а вже з нього штампуються нові вироби. Слухайте, на мене чекають лабораторії. Іди, іди, Максим. Дякую. Якщо що, звертайтеся. Виходить, засідка в квартирі Пармена – це єдиний спосіб спіймати злочинця. Да, і наїстися дармової піци. Чому не зв'язалися з керівництвом фірми? Вони б одразу передали замовлення Петруку і Устименку. Юрій Олексійович, замовлення диспетчер роздає в загальному ефірі. Кур'єр, який виконав попереднє замовлення, бере наступне і їде до найближчого відділення фірми. Це по принципу таксі? Так. Довелося б ставити до відома всі бригади кур'єрів, а їх десятки зо два. Ну що ж, передай операм смачного. Я ще раз питаю, довго мені чекати? Я замовив піцу щонайменше півгодини тому. І де вона, а? Ой, от це не треба починати кілька хвилин. Знаю я ваші кілька хвилин. То коли піца буде? Гаразд, гаразд, чекаю, чекаю. Що, Дрон, все? Наївся? Звичайно, наївся. Вже дві піци стоптав. Ти на себе подивись, тебе що, вдома не годують? Не годують, годують. Тільки чим? Пареним, вареним, овочами, зеленню. А я нормальної їжі хочу, не знаю, фастфуду. Так. Ще пару піц і туга за фастфудом в тебе надовго. Серйозно, що робити будемо? У Стименку з Петруком наші замовлення не надходять, не випадають. Гроші закінчуються, Хруч більше не дасть, я впевнений. Зараз, зараз іду! Тільки штани надягну. Іду, іду! Піцу замовляли? Заходь, заходь. Тільки двері зачини. Молодець, молодець, швидко привіз. А то я без закуски занудьгував уже. Пощастило тобі сьогодні? Оплатіть, будь ласка, замовлення. Тримай, тримай. А якщо б через годину поприїхав, то все, я чекав би до завтра. Ми б з дружиною на дачу поїхали. Решти не треба.
Смачного. Що значить смачного? А де дякую, де велике спасибі? Я щось не зрозумів. Тобі що, кожного дня такі чайові залишають, а? Дякую тобі, великий п'яний пане. Дякую тобі, ваша величність. Достатньо? Чи гроші повернуть? Ти чого ж? Пожартував, все нормально. Це жарт. Ну що, як там хлопці? Тарас якраз щойно дзвонив, Петрук привіз піцу, я зараз їду до них, будемо інсценувати виїзд на дачу. Ага. А що, Олесь з дроном самі будуть цих домушників брати? А ні-ні-ні. У всьому будинку техповерхи не замкнені. Тарас зайде з крайнього під'їзду і через техповерх повернеться у квартиру. Ага. Ну, добре. Попередити, що зайду, я дзвонив, ти не відповідала. Це є. Ух. Лесь, буду десь за хвилин 20. Якщо зіткнешся з ним, коли будеш спускатися з тих поверху? Не зіткнеться. Це навіть, якщо вони клюнули, вони все одно не прийдуть одразу до квартири. Так, ну, почекають годинку, раптом господарі щось забули, повернуться. Ну, коротше. О! Радмила, на. Бери, дома повечеряєш. Ну, та бери, не соромся, у нас цієї піци як багато, коротше. Серйозно? І смачно? Ну, все, пішли. Ух! Давай. Так. Лай. Ану, чекай. Ти що? Знов надрався? Як ти в такому стані за кермо садиш, а? Сонечко, хто надрався? Та я тверезий, як скельце. Ну, і хіба це машина? Це робоча конячка для села. Ну, що з неї буде? Довірся мені. Ну що, Юр, час розплати настав. Погнали. Вже час нашим гостям з'явитися. Вони чекають, так що і ти май терпіння. А раптом не прийдуть. Устименко, вас заарештовано! На місці, стій! Руки так і тримай. Вставай. Встань! Отак. Спинку рівненько. Отак. Лесь, ну що там? На поверсі нікого, дрон при всякий потім там. Ясно. Я думаю, це Устименко, а Петрук менеджер. Білий, так би мовити, комірець. Сюди. Отак. Ух ти. Ситуація. Ну що, будемо знайомитися? Я старший лейтенант поліції Тарас Самойленко. А вас як звати?
Артур Смолій проник в квартиру з метою обікрасти. Похвальна щирість, тільки ми і так це довели б. Спільники твої ідеї, Петро Костименко. Немає в мене спільників, я сам дурень на це погодився. Стара пісня. Що, немає бажання зізнаватись в участі в організованій злочинній групі, так? Машину де припаркував? У мене немає машини, я пішки прийшов. Правда? Красти на трамваї може приїхати? І я сказав, пішки прийшов. Коротше, ясно. Лесь, вони Радмилі. Будемо Петрука і Устименка брати. А з тобою, Артур, ми підемо в дуже цікаве місце. В СІЗО. Дуже радий, хоч поїм. Пішли. Допоможи, важкі покидьки. Підзубілися. Опа. Опа. Тепер головне, Ірко, щоб карета не підвела. Гарної дороги, хлопці. А, проїдуться з вітерцем. Пішли. Час. Не знаю я, ні Устименка, ні Петрука. Не було в мене навідників. Добре. Розкажіть вашу версію. Сидів, дивився на вікна. Ніде було ночувати, сумував. Звернув увагу на стелю красиву, ремонт свіжий. Ну, далі. Так, що далі? Далі світло згасло, ви вийшли. А співробітник ваш, дуже він схожий на багатія, вибачте. Я й вирішив. Вирішив обікрасти квартиру? Я хотів все повернути, коли б життя налагодив. Я не злодій ж. Ні, пане Артуре, ви якраз таки злодій. Справжнісінький крадій-домушник. Це точно. Докотився Артур Смолій, що злодієм став. Про докотився розкажіть детальніше, будь ласка. Що розповідати? Працював я в Карпатах теслярем. Збирали меблі. Посварився з начальством, звільнився. Грошей заробив пристойно. Поїхав до Києва потягом. Так а чого вирішили квартиру обікрасти? Попутники мені веселі трапилися. І головне, випили зовсім трохи, а мене як прибило. Тільки в Києві провідник розбудив. Ясно. Обікрали? Ні документів, ні грошей. Чого в поліцію не звернулося? Я як чумний був, я дрімав до вечора на вокзалі, а потім кинувся шукати, а поїзд вже пішов. Два дні голодував, а потім... А потім я вже знаю. Звідки шапочка і інструмент? Я коли з деревиною працював, я надягав цю шапочку, щоб тріски в обличчя не летіли зручно. Ясно, а інструменти? Я ж тесляр. Вони в мене давно. Єдине, що злодіїв не зацікавило. А вам став у пригоді, так? Пані слідч, я усе визнаю. Я все підпишу. Більше мені нічого сказати. Важко тільки, і жити не хочеться. І це я кажу не для того, щоб співчуття викликати. Я за свої гріхи звик сам відповідати. Відповісти. А хороший тесляр, він, знаєте, і на зоні не пропаде. Шкода, звичайно, що так вийшло, але вже як є. Підпишіть.
Ваші поліцейські тут усю ніч коприсались, тепер ви. Все у квартирі перевернули. Нічого Юрко тут не зберігав. Я б знала. Юрій часто вдома не ночував? Завжди ночував. Бізнесмен погоріли. Все втратив, приперся до мене жити. Згадав, що сестра є. Дружина-то від нього миттю втекла. Довго він у вас жив? Десь півроку вже. У нього раніше в центрі хороми були. Але залишився голий, як бубон. Піду чайник поставлю, бо навіть не поснідала через вас. Глянь адресу. Це адреса замовлення, так? Угу. Цифри якісь. А, це ж ці. Чайові. Напевно, потім ми з Устименком ділили. Бачиш, 100 написано. А я ж йому тоді якраз 100 гривень на чай залишив. Їх в розшуку оголосили вже. Так що налякали ми наших злочинців. І вони сховались. Питання де? Родичів, крім сестри Петрука, ні в того, ні в іншого нема. Устименко, ти ж в своїй орендованій квартирі не ночував. На роботу вони не вийшли. Ти ж мене портачував, не розумію. Смолій. Смолій мав відзвонитися після справи і сказати, що все добре. Він на зв'язок не вийшов, вони все зрозуміли і сховалися. Схоже? Схоже. Може бути. Ірмо! Ірмо, скажіть, а ви знайомі з Артуром Смолієм? Ні, не знаю такого. Так, а Юрій на роботу завжди брав із собою блокнот? Так, брав, але що в ньому не знаю, ніколи в руках не тримала. Дякую. Олеже, що сталося? Де ми? Я сам нічого не розумію. Я нічого не бачу. Ми осліпли. Нас отруїли! Та не кричи! Чорт! Голова тріщить. Здається, ми в якійсь машині. Як ми могли в ній опинитися? Кажу тобі, ми осліпли! Тихо! Аго! Хто там? Відчиніть, аго! Нам терміново треба в лікарню! Аго! Хто це чи тут? Нам треба в лікарню! Відчиніть! Аго! Якого ви тут робите? Збоченці! Знайшлите сексом займатися! Я бачу! Бачу! Добре, що нас не отруїли! Пішли геть звідси! Та чого? Поки вас не повбивав! Ти чого, брате? Ти чого? Пішли геть звідси! Збоченці! Ухилянці! Стій! Скажи хоч де ми? Біля Ноківців! За 7 кілометрів від Ужгорода. Від Ужгорода? Оноківці? Які ще оноківці? Слухай, що це було? Нічого не пам'ятаю. Голова тріщить же я. Що не розумію. Ходімо тоді. Добре, безсоромники. Плигайте в машину, підвезу. Ага. Можна? Давайте, заскакуйте. Давай. Підвезу до Ужгорода. Дякуємо вам, дядько, дякую. Ой, що ж ви це все ішли ще довго. Дякую вам, дядько. Відбитків Смолія немає в нашій базі. Він не судимий. І паспортний сервіс підтвердив інформацію про нього. Ти дійсно вважаєш, Смолій поліз у квартиру випадково? Думаю, так. Він не професіонал. Ви хотіли самі з ним поговорити? Він зараз в коридорі, можу покликати. Ні, почекай. Несудимий Смолій за спробу крадіжки без змови з групою осіб отримує мінімальний термін, так? Я думаю, так. Плюс ще суд врахує обставини, які змусили Смолія піти на злочин. І він взагалі може отримати умовний термін. Якщо Устименка і Петрука вважати навідниками, то Смолію невигідно їх здавати. Тим більше, що вони в бігах і вони знаходяться у розшуку.
Я думаю, вони себе проявлять. Вони не звикли до кримінального життя. Вважаєте, Смолія не можна випускати до суду? Давай з ним поговоримо. Клич. Заводьте. Добрий день. Добрий. Проходь. Проходь, сідай. Візьми. Що це? Я точно не знаю. Думаю, що відмичка. Телевізор дивлюся, там в детективах часто таке показують. Правильно, відмичка. А при проникненні у квартиру ви користувалися стандартними інструментами? Звичайно. Звідки ж у мене такий? Наш слідчий вважає, що вас можна відпустити до суду. А я проти. Куди ви підете? Знову красти? Ні, я красти не буду. Мені в камері люди сказали, що в Києві прихисток є. Там хоч годують. Деякий час можна пожити. Ну, ми вам направлення випишемо. І довідку про втрату документів. Дуже дякую. А я поки роботу пошукаю. А як буде вирок, що ж робити? Відсиджу. Ну, добре. Ідіть. Дякую, до побачення. Що це за фокус був з відмичкою? Він же дійсно міг її десь бачити. Ну, бачити і тримати в руках – це різні речі. Але ж ви вважаєте, що його не можна випускати. Навіщо? Треба відпускати. А потім за ним дивитися. Куди піде, з ким буде спілкуватися. І добре було, якщо б Устименко і Петрук дізналися про те, що справа закрита. Їм не буде сенсу ховатися. Тепер розумію. Забери цю піцу з мого стола. Так її сьогодні треба з'їсти, ну, а то пропаде. Так доїдай за своїм столом. Правильно. Добрий день. Добрий. Мене слідча Калитько навіщо закликала. Теж, напевно, Юрка гангстер записала. Так, вона зараз у начальства, ви присядьте поки. У нас теж є кілька питань до вас. І чому повинна страждати через Юрка? Він мені навіть не рідний брат, зведений. Батько у нас один. Помер давно, я його і не пам'ятаю, а мами різні. Отже, ви навіть не припускаєте, що Юрій причетний до крадіжок, так? Цей тюхтій? Та куди йому? Він своє втримати не зміг. Куди там чуже? Він коли розбагатів, я відразу сказала, що це ненадовго. Так і вийшло. Добрий день. Ви стара Юрія? Зведена. Ясно. Причетність до пограбувань вашого брата, так само, як і Андрія Устименка, не доведено. У нас з'явився новий підозрюваний, і справа вже передана до суду. А що це означає? Виходить, Юрко таки не крав? Ну, кажуть же вам, його причетність до крадіжок не доведена. Злочинцем виявилася звичайна людина. Навіть не кримінальник. Артур Смолій. Ну, і зі Смолієм нам усе зрозуміло. Він свою провину визнав. Завтра його випустять до суду. Вашому брату арешт не загрожує, але нам все одно доведеться з ним поговорити. Так я ж не знаю, де Юрку. Ну, не знаєте, так не знаєте. Ви вільні, до побачення. Слава Богу, все з'ясувалося. Я пішла. До побачення. До побачення. Бач, якось воно дивно зраділо, так? Що, побігла Петруку повідомляти? Угу, зраділа. Щось вона мені не подобається. Постійно каже, що брат їй не рідний, що вона його не любить. А дрон як відреагував на неї, бачив? Угу. Ага. А вона брехала, що навіть не тримала в руках блокнот Юрія. Радмило, піцею не хочеш? Ти знущаєшся? Їй вже третій день. Так вона ж в холодильнику була, ну. Неправда.
Дрон. Вся надія тільки на тебе. Ми отримали інформацію, що в селі Оноківці затримано двох безхатьків, які насправді виявилися київськими бізнесменами. Це Олег Колісник і Сергій Панченко. Чекайте, Колісник і Панченко – це ж колишні партнери Петрука. Абсолютно вірно. Бізнесмени стверджують, що кур'єр з фірми «Смачненьке, гаряченьке», ну, за описом «Вилитий у Стимнику», підсунув їм піцу, начинену снодійним. Цікаво. Ні, цікаво буде далі. Вони заснули, а потім проснулися за добу в якійсь фурі під Ужгородом. Серйозна доза була видно. Да, колеги оглянули квартиру, яка належить новій фірмі Панченка і Колєсніка, і які встановили камеру спостереження. Угу. І дивіться, яке цікаве відео на ній. Від снодійного вони заснули. За деякий час з'явилися наші фігуранти. Двері відчинив, очевидь, Устименко. Це без сумніву вони хоч і в масках. Юрій Петрук та Андрій Устименко. Ось, власне, і те, за чим вони прийшли. У сейфі лежала солідна сума в доларах. Роздягли їх і відправили чорт зна куди. За що ж Устименко і Петрук так ненавидять цих бізнесменів? Радше Петрук ненавидить. А Устименко просто вирішив допомогти другові. Ну і, звісно, підзаробити. А наші колеги з БЕП підключилися і з'ясували, що коли Панченко і Колісник були партнерами Юрія Петрука, вони обдерли його до нитки, забрали гроші, забрали квартиру, ну, звісно, сім'ю. І став він безхатьком. Тільки давайте далі, далі дивитися. Отже, це була помста, так? Скоріше, реванш. Тобто Петрук, знаючи, що його партнери люблять піцу і завжди замовляють її смачненьке, гаряченьке, спеціально влаштувався туди кур'єром, а Устименка вмовив піти туди водієм. Отже, нам просто пощастило, що ми лише день чекали. Навіть піцу не встигли доїсти. Прощавай, Ірма, ми навряд чи знову побачимось. Дякую тобі за хоч і не дуже тепло, але все-таки притулок, твій брат Юрій. О. Я скоро із СІЗО випускають. Ага. Треба йти. Та я думаю, що з цією останньою піцею будемо робити. Як думаєш, Дрон, а? Значить, викидаємо. Шкода продукт, але мені і поважний вік теж оптимізму не додає. Слухай, Лесь, у мене щось живіт та крутить. Я швиденько вбиральню зганяю, добре? Ми запізнимось. Та тут 3 хвилини їхати. Давай бігом. І піцу викинь дуже. Нам зарплату дали. Ви бачили вже? А ми вже бачили. О, бач.
Тримай. О! Свій диктофон, я все зробив, більш глючити не буде. Дякую. Роне. А хто твій найкращий друг, а? Я? Ні, я. Дивись, що я тобі приніс, а? Піца! Піцу! Я думав, що невдячність – це суто людська приза. Не хо, не на. Поняв? Ти подивись на нього, я ще його благати буду. Зажерлися зовсім, піцу не їдять. Ти подивись. Образився? Пани повилуплювалися. Іди, вибачайся. Давай. Я в машині чекаю. Ясно. Дякую. Смолія хвилин 10 тому відпустили. Вже запізнилися. Невже? Ладно, давай подивимося. Може, він десь тут проїдемося. А он він. Що, на таксі зібрався їхати? Нічого. Давай за ним. Там біля дерева. Так це ж Ірма Петрук. Як цікаво. Ну що, давай за ними? Артур, любий. Вона російця скінцилася. Думаєш, це вона золота Аполлону здала? Не знаю, Аполлон здав молода жінка. Ірма теж не стара, але Аполлону не більш 30, він міг якось інакше її назвати. Я тебе біля СІЗО сам ранку чекала, боялась пропустити. Ще нічого не скінчилося. Нам не можна до суду бачитися. Не дай Боже, поліція дізнається, що ми зробили. Я вже так скучила. Я теж скучив, але розумієш, треба трошки почекати. В тебе гроші є. Дивись, скільки цей драконів Радку залишив. І написав, що позбавив мене від себе назавжди. Уся квартира тепер наша. Йдемо до мене, а? Нехай зараз в мене полежать. До тебе не можна. Раптом опери заявляться. Пригальмуй, зараз вийдеш. Не можна, щоб нас бачили, розумієш? Не треба ризикувати нашим спільним майбутнім. Після суду я дам про себе знати. Добре, йти. О, а вони не просто знайомі, вони дуже близько знайомі. Що, наш Тесля педикюр вирішив зробити? Так, ближче нам не підібратися, то все проглядається. І з ким він зустрінеться, ми побачимо, от послухати, про що вони говорять. Поки це ми можемо. Дрон, давай, твій вихід. А от і молода дама. Тільки без хустки і окулярів. Ну що, дрон, давай підберись до цієї парочки, тільки так, щоб тебе не помітили. Давай. Пішов.
А тебе не посадять? Умовно дадуть, це точно. Шкода, звісно, що попався. Артуре, це в тебе помада на щоці? І це не моя, я такою дешевкою не користуюся. Стара шкапа Ірми Петрюк. Намуслякала, коли припхалася для чогось під сезон. Так ти з нею ще й цілувався. Та не цілувався я, вона лізла, я просто тут. Розповідай. Артура, це в тебе помада на щоці? І це не моя, я такою дешевкою не користуюся. Стара шкапа Ірма Петрюк. Намуслякала. Припхалася для чогось під сезон. Так ти з нею ще й цілувався. Та не цілувався я. Вона лізла, я просто терпі. Розповідай. Не потрібна мені ця корова Ірма. Я тебе, Софенько, люблю. Блять. Досить. Я все розповім. Я була невідницею Артура. Закохалася в нього. Зустрілася випадково. І мені одразу сподобався. Останній шанс, як то кажуть. Так, давайте далі. Я сама йому запропонувала. Хотіла бути потрібна. Юрко в мене оселився ще до того, як я зустріла Артура. Якось я зазирнула в його блокнот. У цей? Так. Він все записував. Скільки піци замовила, адреси навіть чаєві. Вранці довго мився, ванну хвилин на 40 займав. Може, вам води? Черговий, води! Дякую. Я... Дякую. Переписувала все. Адреси, де були великі замовлення і чайові. А потім Артур все перевіряв, і що все було нормально. Пішов красти. Скільки квартир він обікрав? То десь близько 20 десятків. Він казав, зберемо гроші, одружимося. Поїдемо до моря жити. Певно, так казав. Він взагалі-то з дитячих років краде. Просто не попадався. Знаєте, так не буває. Врешті-решт всі попадаються. Бригада у них була. Він класний ведмежатник. Тому подільники його і берегли, і не здавали. А потім, чи то він їх кинув, чи то їх пересаджали, лишився один. І я одна. Він. Пан Смолій, вас затримано. Мене відпустили до суду. У вашій справі з'явилися нові докази. Ось ордер.
все-таки фірма зрадила. Стоять! Тихо! Тихо! Зараз, якщо рипнетесь, отримаєте самі, поняв? Що з тобою таке, а? Чого ти такий? Чого-чого? Їсти собака хоче. Годувати його треба, а не питання дурні ставити. А як звуть? Дрон. Гарне ім'я. Ага. Дрончику, а хочеш, я тебе котлеткою пригощу? Ти диви, який розумний. У чужих їжу не бере. Господаря питає. Можна. Дозволиш? От. Гарна собака. Правда голодний.